Сніданочок. Сніданочок ось такий. Картопелька молоденька. Бачите? Масло, кріп. От. Салатичок. Капуста, огірок, кріп. І ковбаски. Ковбаски крутезні. Бачите? О! Оце такий сніданок зараз буде. Це можна навіть так сказати сніданок вау. Так, ранок вдався. Всім смачного і нам смачного. Зараз саму просту собі зроблю. Що там в мене? Зерно є. Навіть дуже подобається. Маючи кавомашину, будьте готові до того, що постійна купівля кави. Так, все готове, чудово. Ось моя кава, друзі. Зараз вип'ю. І ось Мар'яна мені додала молока і льоду. І каже, що дуже-дуже смачно. Зараз я попробую, покуштую. Думаю, дійсно, це смачно. До речі, кава була смачна. Я вам показувала цю свою помаду? Угу. Да, показувала. 268. Вона чомусь хитається в основі своєї, так от хитається. Ну, фірмова помада, брендова, вона ж не повинна хитатися, я так розумію. Але, може, через температуру, не знаю. Але мені подобається цей відтінок L'Oreal 268. Каву випила, кава була смачна. Дуже смачна. Взагалі ця машина робить дуже багато різних кав, видів. І вже все попробували, все подобається. Все подобається. Друзі, сьогодні ж 24 червня. 24. Вчора я знімала відео про те, що у нас новина. Я стояла в такому садку, у нас в парку, був страшенний вітер, хоча була температура дуже висока вчора, плюс 29, позавчора плюс 33, я знімала в Скаймолі, ви бачили ту серію. От, а сьогодні плюс 30 і вітер. Знову вітер, тому я вирішила вдома записати це відео, тим більше, що я до вас виходжу з дуже важливою інформацією. Ну, дивіться, новини самі мене, як то кажуть, шукають. Я вчора вам сказала, що ми не поїхали в Болгарію. 23 червня ми мали виїхати до Болгарії маршрутом Київ-Бургас. От. Коли я записувала вчорашнє відео і випустила вже його, опублікувала, я ще не знала новину, яка нас з Колею наповал, вразила, наших дітей теж. Значить, ДТП, страшніше ДТП, автобус з'їхав в кювет, перевернувся, перекинувся з пасажирами. 54 пасажири. Серед них мали бути ми з Колею. Чому я так кажу? Декілька перевізників, 2 чи 3 їдуть в цьому напрямку. Так от ми вибрали перевізника, яким ми їхали в 24-му році до Болгарії. Ви пам'ятаєте мій відгук про цього перевізника. Чому ми обрали в цьому році цього перевізника? Xbus. Це Xbus. Тому що у них білети були дешевше, ніж у інших перевізників.
не буду називати перевізника, у нього було 4 тисячі з людини, білет Київ-Святий Влас, а у нас 3 тисячі з людини, Київ-Святий Влас. По маршруту, оцей же маршрут Київ-Бургас. Бургас – це кінцева зупинка в Болгарії. Він іде отак через всі курорти, Сонячний берег, потім Святий Влас, це всередині маршруту, там ще Варну проїжджає і так далі, і так далі. От цим маршрутом їде. І це був саме наш автобус. Чому я так говорю? Вчора, коли я записала відео і його опублікувала, ми ще нічого цього не знали. Потім ввечері вмикаємо YouTube, дивимось новини ТСН, і там же розповідають про цей автобус. Ми теж сумнівалися, він, не він, но там було сказано, що автобус приблизно в 16:40, по-моєму, потрапив в це ДТП. І що ми так зрозуміли, що це схоже на наш автобус, тому що виїжджали ми в 9 з копійками, і приблизно о 16:40 ми мали бути там на Хмельниччині. Кам'янець-Подільський, там село. Як бачите, ми ще нічого, ніяких висновків не робили, тим більше, що я відео вже опублікувала, ви вже його подивилися на Ютубі. Сьогодні вранці я прокидаюся і десь в 11 годин я дзвоню в Іксбас. Трубку бере не той чоловік, який завжди у них на зв'язку. Трубку бере жінка, це вперше вона там на зв'язку. Тому що той самий голос, що і в 24-му році, і зараз ми з ним співпрацювали, з цим чоловіком. Бере трубку жінка. А я кажу, скажіть, будь ласка, це ваш автобус потрапив в аварію 23 числа вчора? А вона, а хто ви? Я кажу, я пасажирка, яка мала їхати в цьому автобусі. Вона, так, наш автобус потрапив. А потім вона осіклася якось. Я кажу, ну добре, слава Богу, що ми з чоловіком не поїхали вчора. А вона каже, а як ваше прізвище? Я називаю прізвище, моє ім'я, прізвище ім'я чоловіка. Я називаю місця, на яких ми мали їхати. А вона каже, а я вас не бачу в списках пасажирів. А я кажу їй, то може ви не бачите мене в списках пасажирів, тому що ми скасували свою поїздку. І ми ж передплату робили, друзі, і тут цікавий момент. Ми робили передоплату 1000 гривень. Туди і назад квитки коштували 12 тисяч. 6 плюс 6. 3 тисячі чоловіка з однієї людини. І, значить, 12 тисяч. Вони роблять так, якщо ти береш зразу туди і в зворотньому напрямку, у тебе там знижка, по-моєму, 300 гривень, щось таке. Тобто 11 700, по-моєму, ми мали заплатити за ці білети. За умови, якщо ми 1000 кинемо на Айбан ФОПу. У мене всі скріни є, у мене білети є на руках, посадкові талони. Все це в електронному вигляді у мене є. А вона каже, а у вас немає. А я просто, знаєте як, я коли скасовувала, Іксбас зі мною навіть списувався. 22-го вони мені на Viber писали. Розумієте, 22-го вони мені на Viber пишуть, що так ви їдете, тому що напередодні я говорила десь 20 числа, що ми не їдемо, ми вже скасовуємо поїздку, ми не їдемо. І вони ж мені пишуть на Viber, так ви їдете чи не їдете завтра? Я пишу, я не їду. А він, шкода. А я пишу, і мені шкода, що ви 1000 гривень мені не повертаєте.
завдатку. От. Ну і потім я ще там, Колі кажу, як це так? Знаєте, на емоціях кажу, не повертають, та ладно, а Коля каже мені, а Коля такі слова сказав мені. 1000 гривень – це не такі великі гроші, щоб за них перейматися. Все, нехай так і буде. Друзі, чому ми відміняли цю поїздку? Ми надивилися в Ютубі і в шорцах, що на кордонах з Румунією стоять автобуси по 15 годин. А ми тоді в 24-му році стояли 6 годин на румунському кордоні. Так тоді ж не було оцього в'їзду в шенгенську зону. Оці опечатки, оце все, що вони зараз роблять. Маючи безвіз, закордонні паспорта без візу, українців не пропускають без цих формальностей. Тобто треба відпечатки пальців, фотки, все вони роблять. А це ж все час, і тому так довго стоять на кордонах автобуси. З Польщею кордони теж саме, але там ремонтують дорогу в Польщі. І наші автобуси стоять по 20 годин на кордоні. Бідні люди, вже і піші переходи вони роблять. І як вони тільки не переходять ту границю, той кордон. Так до чого ж я веду, друзі? Ми скасували поїздку, тому що ми надивилися в Ютубі оцього всього безладу. Ми з Колею за станом здоров'я не можемо дозволити собі такої розкоші стояти 15 годин. Помімо того, що ми ще їхати скільки будемо. Розумієте? Це ж треба їхати. Ми тоді їхали 30 годин з Києва до Святого Власа на автобусі X-Bus. Ви бачили відгук мій. В другій серії я давала відгук того плейлиста від 24-го року. Ну, що я хочу сказати? Той лист дуже активно люди дивляться, той плейлист. Чому ми хотіли в Болгарію спочатку? Коля каже, давай так, менталітет їхній, оцих болгар, ми відкидаємо, все відкидаємо, ми їдемо суто на море. Покупаємося, ми на 9 ночів зняли апартаменти через букінг. Коля каже, покупаємося в морі, оце буде наша розважайловка. Нам нічого не потрібно, просто покупатися в морі. А мені треба ж плавати, мені для хребта, для всього, мені треба плавати, друзі. От, а потім ми ж дивимось Болгарію, а там море плюс 15. Уже середина червня, а море плюс 15-17. А перед виїздом море плюс 19 в Болгарії. Чорне море, воно взагалі, ви пам'ятаєте, я вам розказувала, що у нас був кримський період колись в житті. І ми вибирали другу половину липня і серпень, щоб прогрілося Чорне море, тоді можна їхати купатися з дитиною, да? А це нас дьорнуло, тому що дешева була пропозиція, і ми клюнули. І ми в букінгу зняли. Перша лінія. Все чудово. Думаємо, вже помучаємося в дорозі. Але, друзі, як відкриваємо Ютуб, а там стояння цих автобусів по 15 годин. А море холодне. І те, і се. А діти кажуть нам, дорогі батьки, щось не лежить серце, не лежить душа до цього всього. І ми потім відмінили. І як бачите, ми фактично скасували «Титанік», на який ми, образно кажучи, спізнилися. «Титанік» – це автобус X-Bus, який перекинувся в кювет, і пасажирів 54. Був 46-річний водій, був змінний водій, тут же в кабіні сидів. Але ось таке сталося. Там кримінальне провадження відкрите. І що саме цікаве, що ТСН не оголосило перевізника. Ніхто не знає, який це перевізник. Знаю я. Тому що я мала бути пасажиркою цього автобуса.
Це перевізник Іксбас. Друзі, чому я говорю? Не для того, щоб ви там повідміняли, хто там їде Іксбасом. Мені дуже шкода, тому що я розумію, що таке ДТП. Я дуже, як ніхто інший, я розумію, що таке ДТП. Мені дуже шкода водія. Там кримінальне провадження, це все дуже серйозно. І мені дуже шкода людей, 54, які їхали в цьому автобусі на відпочинок до Болгарії. Там було повно дітей. 12-річна дівчинка з Вінниччини постраждала. І що саме цікаве, що вчора говорили і писали, в Гуглі написано було 10 постраждавших і одна людина з черепно-мозковою травмою закритою. І одна дитина постраждала. Ну, це ж ця дівчинка. А сьогодні вже, знаєте, які відомості на ранок Google прописує? Що 4 постраждавших, уже не 10, як вчора, а 4 постраждавших. І про цього чоловіка, чи хто це був, що закрита черепно-мозкова травма, про нього взагалі немає ніяких відомостей. Вчора були, сьогодні нема. Ну, про дівчинку сьогодні я читала, що 12-річна дівчинка з Вінниччини. Ну, тому що Іксбас їде через Вінницю. Ми ж тоді вам показували, що ми в Вінниці зупинялися. І через Чернівці отак от їде, не через Одесу. Бо мені тоді глядачі писали, а чому ви поїхали так? З Одеси дуже легко доїхати. Друзі, ми ж їхали з Києва, і маршрут певний, він іде через Чернівці, через Румунію. Це Іксбас, у них такий маршрут. Так що, дякувати Богу, що ми не були вчора в цьому автобусі. І знаєте, що хочу, ще мені що на пам'ять отак прийшло. Я в минулому році, коли ми були в Єгипті, цілий місяць ми там сиділи, 28 ночей. І я весь плейлист вела українською мовою. А коли приїхала додому, я вирішила зробити експеримент. Знаєте, який експеримент? Мені дуже було обідно, що мало переглядів. Кожна серія набирала 6-5 тисяч, не більше. Як заколдована, знаєте, як заворожена. І я думаю, зроблю експеримент, запишу відео про покупки в Єгипті російською мовою. Що ви думаєте? 18 тисяч переглядів. Ось так. А зараз, мабуть, уже 19. Ще не дивилася, треба подивитися. Що привезти з Єгипта. Отак експерименти роблю на своєму каналі. Так, до чого ж я веду? Повернусь до цієї історії з вчорашнім автобусом. Я зараз записую в 13 годин відео. В мене ще немає ніяких новин щодо цього ДТП. Можливо, коли я знову ж таки опублікую це відео, у мене будуть нові новини про цей автобус, про цих людей, як склалося далі. А Коля каже, а як же вони, там же дітей півавтобуса, як вони, хто за ними приїде, хто їх доставить в Болгарію, у них бронювання у всіх, а у багатьох готелі і п'ятизіркові теж. Як в такому випадку, як люди потрапили на курорт Болгарії? І оце ще раз доказує, що крім літаків, сподіватися ні на що зараз. Залишається тільки літак. Це найкласнюча річ, коли ти можеш швидко, безтурботно добратися до курорту. Але Борисполя у нас нема через війну. І коли буде ця привілея в нашому житті, ми не знаємо. А це привілей сісти на літак і комфортно дістатися свого курорту, який ти собі запланував, омріяв. Скажу так. Ми Болгарію не омріювали, ми не мріяли. Це чисто випадково
буквально недавно ми забронювали, тому що ми хотіли поплавати на море. Їхати в Єгипет в дорогущий готель ми не хотіли витрачати гроші. І їхати тим більше своїм ходом на місяць, як в минулому році в Єгипті ми були, ми теж не планували, друзі. Ми не планували, тому що я не хочу, ми з Колею не хочемо покидати Київ наш любий, рідний, на місяць. Зараз не ті умови і не та ситуація, щоб покидати Київ. Тому ми обрали Болгарію, думали так, ладно, з'їздимо на 9 ночей, туди-сюди, швиденько все, покупаємося в морі, приїдемо і все. Але не так сталося, як гадалося. Чи жалкую, що ми не поїхали в Болгарію? Ні, я не жалкую, тому що ви бачите, що ми з Колею могли опинитися в тому автобусі. Як би я пережила травми, я не знаю, тому що, ви знаєте, все чудово. Так що все, що трапляється, все трапляється. І от зараз все трапляється чудово з нами. І от що я хочу сказати з приводу інтуїції. Якщо ви скажете мені зараз, що у людини немає інтуїції і не треба взагалі довіряти інтуїції, ви будете, друзі, неправі. Тому що всі ці дні, коли вже було все заброньовано і заброньовані квитки на Іксбас, а у них розраховуєтеся прямо в автобусі. Тобто ви бронюєте місця і в автобусі розраховуєтесь денюжкою. То на етапі оцього всього бронювання, очікування, поїздки було дуже неспокійно на душі. І коли ми скасували бронювання, воно як відлягло якось. Знаєте, як камінь з душі спав. Коля каже, що ми поїдемо в холодному морі, ми ж не зможемо купатися. Коротше, ми сумнівалися дуже. Ми забронювали, а потім ламали голову, навіщо ми це зробили. Таке ще буває з нами. Добре, що ми завжди шукаємо бронювання з безкоштовною відміною бронювання. Друзі, будьте уважні, повинна бути опція у вас безкоштовна відміна бронювання. Тому що якщо ви заплатите суму, там теж в букінгу є різні опції. Є повернення всієї суми, є повернення частково суми, а є неповернення суми взагалі. Тобто ви проплатите, все зробите, не приїдете на курорт і вам ніхто не поверне ваші гроші. Тому ми завжди, з безкоштовною відміною шукаємо варіанти. І це ж треба, нам такий варіант попався. І не багато грошей, і перша лінія, і все. Але погоди не було. І хмари там були в тому Святому Власі, і море там холодне, 15-17 градусів. Тобто, не лежала душа. Скасували. І правильно зробили. Шкода мені людей, які їхали на курорт з надією оздоровитися, з надією відпочити. Буду слідкувати за новинами, якщо ці новини нам дадуть, тому що я помітила, що багато новин нам не дають в засобах масової інформації. Ось про що я з вами хотіла говорити сьогодні, і ми з вами поговорили. Не сіли на Титанік, і це нам величезний плюс. Па-па, до зустрічі в наступному відео.